Різноманітна, звичайно, програма. Скажу вам так, щоб це було зрозуміліше. Аля 95-й квартал. Лише козацький, український по-настоящому. Тому що взагалі українці не дуже такий сміливий народ. Будуть пісні, скажімо, і народні, жартівливі. Ну, як, скажімо, «Прийдіть, хлопці», «Ой, підемо, жінку», ті ж «Вареники» вже класика, скажімо, така жартівлива народна. Інші будуть і авторські, звичайно, пісні. Приходьте, буде весело.